Добрий вечір, Славутич. У нас в гостях знову мер нашого міста Юрій Кирилович Фомічев. Питання від мешканців. Я вас нічим новим не порадую. Питання основні теж, як ви розумієте, чому. Я буду зараз називати фамілію, бо була критика, що я не називаю. А хто ж це запитує? Вітаю, друзі. Єдине, чим ви можете, як кажете, порадувати або дати приємну новину, це коли буде наша перемога. І тоді ми зможемо більш, мабуть, прогнозовано відповідати на питання наших мешканців. Зрозуміло, що в цій ситуації, в якій ми знаходимося, питання не можуть бути простими, не можуть бути приємними, на жаль. Якщо я першим знаю про перемогу, я вам обов'язково позвоню першим. Домовилися. І так, Оленда Ландишева, навіть думати особливо не треба. Просто потрібно придбати прив'язку до парних, непарних днів, і графік стане гучним. І періодично в період з 5 до 20 буде, не буде електроенергії то у одній, то у інших. Пропозиція. Так, як пропозиція. Так. Дивіться, ще раз хочу повторювати. Ми не затверджуємо графік, навіть його не подаємо. Ми його отримуємо і ним користуємось. Навіть не виконуємо, а користуємось. Бо відключенням займається Чернігівобленерго, оператор мереж, саме розподільчих мереж, і вони формують цей графік. В залежності від того, чи є електроенергія, чи ні. Останнім часом ми вже звикли до того, що графіків може бути два. Більш приємний, більш комфортний для нас – 4-4, і менш приємний – 3-6. Наразі діє графік 3-6, і ми очікуємо, коли ми знову можемо повернутися до графіку 4-4. До речі, з такою пропозицією ми і звернулися вчора від сесії міської ради до Чернігівської обласної військової адміністрації, бо вони його затверджують, і до Чернігівобленерго як оператора, як того, хто управляє розподільчими мережами, щоб хоча б повернутися до графіку 4-4, тоді буде більш зрозуміло. Хоча графік 3-6, якщо він виконується, він теж дає хоч якісь переваги порівняно з аварійним відключенням, коли ми непрогнозовано втрачаємо електроенергію. І тут некомфортно, коли ти зранку йдеш на роботу, а електроенергії ще немає, наприклад, тебе о 8 включають, а о 8 ти маєш вже бути на роботі. До 11 в тебе є, далі з 11 до 17 немає, але о 17 вже з'являється. Я рекомендую підприємствам і організаціям, де люди працюють в Славутищі, враховувати особливості нашого життя. Так ми робимо в виконкомі, якщо ми від людини чуємо запит про те, що в мене буде з 11, наприклад, до 2 електроенергії, мені треба приготувати їжу, будь ласка, користуйся цим, але прийди і зроби свою роботу. Ми маємо бути гнучкими, маємо розуміти, що графік такий і під нього треба підлаштовуватись. Зрозуміло, що пропозиції в нас теж мільйони, як його зробити краще. Його зробити краще можна буде тільки в тому випадку, якщо електроенергії в мережі буде більше і її буде на кого розподіляти. Питання від Олександра. Хороше питання до мера. Так він назвав його. Чому не можна переглянути графік відключень у місті, скоротити час відключення, при тому, що місто в цілому споживає 7-8 мегаватт у люті морози? При нормальній схемі та відсутності аварійної ситуації на цих ділянцях ми підключаємося до ПС 330 кВт, я так розумію, щодо транзитом на ЧАЕ 500-600 МВт. Да, запитання і технічне, і знову ж таки адресат цього запитання – це оператор розподільчих мереж. Вони управляють цим всім. Ми постійно просимо їх про більш лояльне відношення до наших споживачів. І повірте мені, вони багато чого роблять важливого і намагаються якомога швидше відновити енергосистему. Але і ми маємо розуміти, що не геть не фахівці там сидять і не розуміють, що треба робити. Да, зрозуміло, що нам в нашому сегменті, в нашому погляді здається, що ситуація вона така. А вона набагато ширша, враховуючи те, що це все-таки регіональні мережі і не лише Славутич до них приєднаний. Можемо переслати цю пропозицію, знову ж таки, Чернігівобленерго за моїм підписом, але чомусь, мені здається, прогнозована буде відповідь, як завжди, маємо той графік, який сьогодні діє. Да. Він влаштовує їх, і це головне для них. Дивіться, провлаштовує їх. Давайте трошки цей диспут продовжимо. Я, коли відповідаю на телефонні дзвінки або зустрічаюсь з людьми, задаю просте питання. Чернігівобленерго звідки бере гроші? Вони їх отримують від транспортованого кіловата електроенергії. Чим більше кіловат відтранспортували, тим більше грошей.
Тобто вони зацікавлені в тому, щоб енергії в нас було якомога більше, і якомога більше ми її споживали. Тому я не думаю, що в них немає бажання збільшити час споживання і кількість кіловат, які ми споживаємо для Славутича. Тут, скоріше, все-таки питання технічне. І ще одне теж питання, потім вже перейдемо до інших. Чи можна чергувати будинки і підключатися до критичної інфраструктури? Щоб тиждень сиділа одна лінія зі світлом, а потім друга. Чи вже підключення будинків включати чи підключати до інших ліній нема можливості? І так, і так. Тут є декілька складових цього питання. Ну, перше, ми і практикуємо, але не раз на тиждень, тому що це неправильно і технічно, і неправильно, і з точки зору навантаження персоналу. Да, тому ми розуміємо, що ця ситуація не зміниться до нового року, до лютого, до березня, і, скоріш за все, до квітня не зміниться. Тому ротація це буде відбуватись, але в деяких випадках ми справді не можемо переключити на лінію, яка відключається, бо ми її перевантажимо, і цього технічно робити не можна. Друга складова цього питання, яка дуже важлива, окрім справедливості, яку вимагають мешканці, нехай і інші побудуть в нашій шкірі і відчують, що таке відключення електроенергії на якийсь тривалий період. А тут важливо, щоб люди, які сьогодні не мають відключення, теж були готові до блекауту. Дуже часто ми так розмірковуємо, так живемо, що поки не відчуваємо цієї критичної точки, ми не реагуємо на неї адекватно. Тобто, чи є у нас у тих, хто на захищеній лінії, достатня кількість ліхтарів, резервного живлення для того, щоб приготувати їжу, запасів їжі, води, всього іншого? Чи вони в такому більш комфортному стані і вважають, що цього не відбудеться? Це важливо. Важливо провести певні, умовно називаємо це, тренування для тих, кого не відключають, щоб вони розуміли, що блекаут для них теж може настати. От ця позиція, мені здається, найбільш важлива, щоб ми підготували все населення до можливого повного відключення. Тому ротація, да, проводиться там, де це технічно можливо, там, де ми не можемо переключити на мережу, лінію, яка відключається, бо вона буде перевантажена, ми цього не зробимо. І найважливіше, щоб ті, кого не відключають, розуміли, що вони також можуть стати частиною блекаута, як і вся країна. Чому деякі генератори, які отримують місто і відправляються до шкіл та садків, БУ чи зовсім не працюють? Ми передали від одного з комунальних підприємств лише один вживаний генератор достатньо гарної якості. Генератори справді треба правильно експлуатувати. Вони справді ламаються. Я взагалі прогнозую, що в лютому місяці в нашій країні буде просто переповнені майстерні по ремонту генераторів, тому що ми їх маємо навчитися експлуатувати. Ми розуміємо, що сьогоднішній ринок України буде перенасичений не дуже якісними генераторами, тому що в них є дефіцит, а ті, хто хочуть заробити більше грошей, купують найдешевше, продають найдорожче. Тому якість цих генераторів теж достатньо умовна. Школи отримали переважно нові, і ми продовжуємо нові закуповувати, отримувати допомогу. Отримали два потужних генератора від Айскраукле, від наших друзів. Дякую, до речі, вони були абсолютно нові. Були суперечки, що це цільові генератори для Маріте. Ага. Ні, для Маріте були коробочки підписані. Ви були присутні, коли ми це все розвантажували. Цільову допомогу Маріте отримувало від Айскраукля. Генератори були на все місто. Вони будуть забезпечувати нам пункти незламності. Вони потужні. Маріте теж отримає свій генератор. Не переживайте. Всі садочки, де є очне заняття, де є укриття, будуть з генераторами найближчим часом. Ми очікуємо, обіцяю, що з 15-20 грудня в Україні генераторів вже буде достатньо. Багато і організацій, і наших партнерів постачає ці генератори. Партнери здебільшого потужні, а такі невеликі, там 3-5 кВт, ми закуповуємо самостійно, і вони також в нашому розпорядженні будуть. Тому несправедливо казати, що школи отримали щось вживане, непотріб і все таке інше. Бо, ще раз повторюю, один вживаний генератор, який був поставлений, це Honda, це достатньо відомий бренд і непогана якість. Інколи їх треба обслуговувати, ремонтувати, так?
Ми вже визначили, хто цим буде займатися в нашій структурі, в нашій системі, серед наших комунальних підприємств. Вони до цього готуються, вони вивчають, які, можливо, запасні частини треба мати, щоб і сервіс ми також забезпечили. Зрозуміло, що не буде цим займатися директор школи, чи вчитель, чи завгосп школи. Це має робити фахівець. Саме таким шляхом ми йдемо. У нашому місті багато людей, які працюють на удаленки. І вони не можуть або не мають труднощів у роботі, якщо є інтернет. Може, варто влаштувати не тільки місця для навчання студентів, а для місця, де можуть працювати ці люди. Дивіться, що стосується тих, хто заробляє гроші, а я розумію, що якщо віддалено працюєш, ти отримуєш гроші. У нас є можливість в нашому бізнес-парку отримати робоче місце, комфортне робоче місце з постійним інтернетом, за це треба буде заплатити за добу перебування кошти, і це працює, і цим можна користуватись. Ми розглядаємо найближчі тижні можливість створення точок доступу Wi-Fi громадських, безкоштовних, і біля них також можна буде працювати, біля будівель, які забезпечені Wi-Fi, або в будівлях, які забезпечені громадським Wi-Fi, і, будь ласка, користуйтесь цим, якщо у вас вдома немає. Зрозуміло, що якість цього інтернету буде гірша, ніж по кабелю вдома, але він буде. Ще раз повторю, бізнес-парк до ваших послуг, агенція регіонального розвитку як оператор бізнес-парку готова вам надати такі приміщення. Якщо їх буде замало в бізнес-парку, ми можемо розширити ці робочі місця в тих місцях, де є студенти. Сьогодні потреба для студентів не така велика, тобто ми не бачимо напливу, щоб в нас не вистачало місця. Тому ми можемо розглядати розширення оцих робочих місць, але на платній основі, мені здається, це абсолютно справедливо, якщо ти заробляєш кошти, ти маєш за це сплачувати абсолютно помірну плату. Да. Тому така можливість є, звертайтесь до агенції регіонального розвитку, і вони вам допоможуть. А біля нової пошти наїжджають на ялинку, і скоро від неї нічого не залишиться. Цілу яму наїздили. Війна закінчиться, і треба думати, щоб місто було прекрасним і в дальнішим. Подальшому. Я так розумію, мова йде про перше відділення, скоріш за все. Да, скоріш за все, звернемо на це увагу. Дякую за акцент. Давно не був на першому відділенні, тому... Можливо, і сам звернув увагу, дамо команду Національній поліції, вони відстежать, хто їздить, по суті, по газонам. Хоч і по замороженим і під снігом, але по газонам. По газонам, не треба цього робити. Питання в місті, окрім ВПО, біженців, хоча їм треба допомагати, я це розумію, є малозабезпечені матері-одиночки, діточки, батьки, яких загинуло на війні, та про всіх треба думати. Чому саме словочани не отримують такої ж допомоги і не лише ці, як і переміщені особи? Ну, то, що ми говоримо, що ці продукти для временно переміщених, а чому ми не даємо... Трошки спробую дати роз'яснення, тому що ми отримали навіть звернення на урядову гарячу лінію після вашого сюжету, що Славутич отримав чергову партію гуманітарної допомоги. Славутичани зателефонували, кажуть, ми теж не маємо що їсти, будь ласка, видайте нам гуманітарну допомогу. Треба розуміти, що сьогодні гуманітарна допомога, вона достатньо підзвітна, вона контрольована, і ми мусимо і маємо це робити, і вона визначена саме для внутрішньо переміщених осіб, ми внутрішньо переміщеним особам її віддаємо і звітуємось про це. Тобто за кожну коробку видану, за кожну партію гуманітарної допомоги ми маємо прозвітувати, що саме внутрішньо переміщені особи її отримали. Що стосується славутичан, малозабезпечених, з дітьми, втратили годувальника, діє щонайменше міська програма «Турбота», проста заява на міського голову про те, що ви потребуєте допомоги, і ця допомога надається. Безпрецедентна сума в цьому році передбачена в програмі, вона виконується, вона використовується, але, звичайно, ми потребуємо від заявника довідку про доходи, ми маємо розуміти, що справді людина знаходиться в такому скрутному становищі. Якщо це лікування, то ми просимо підтвердити свої витрати відповідними чеками, і якщо це людина малозабезпечена, є соціальні служби, які доглядають за такими людьми, пильнують, щоб в них все було добре. Мені невідомо випадки, коли б ми комусь не приділили достойної уваги тим, хто її потребує. Якщо знаєте про це, звертайтесь в управління соціального захисту. Ми обов'язково візьмемо під контроль життя такої людини, яка потребує нашої допомоги. Бувають випадки різні, бувають випадки такі, що є дорослі діти, вони отримують заробітну плату, живуть в інших містах,
але батьки-пенсіонери ще їх і утримують, і звертаються про допомогу. Зрозуміло, що кожен випадок ми розглядаємо окремо, але такого, щоб хтось залишився поза нашою увагою, точно не буває. Тому для Славутичан програма «Турбота» для внутрішньопереміщених осіб. А ми працюємо з гуманітарною допомогою, отримуємо її з різних фондів, забезпечуємо саме цими пакетами. Вони не такі великі, повірте мені, їм теж дуже непросто, але на турботу вони претендувати не можуть. Вони не мешканці міста, а це міський бюджет. А претендувати на гуманітарну допомогу, звичайно, бо вони знаходяться не в себе вдома. Так, це, мабуть, головне. Ми не можемо їм заздрити. Це дуже тяжко покинути і бросити свій дім, і отримати якісь коробочки, де є якісь їжа. Та, мабуть, краще вдома щось зготовити, купити і все проще. Так, ладно. Це тема така для великої розмови. Появилось звернення по телефону, дзвонили, що у палатках не зламності, а активно жгуть дерева. Чи можна якось, ну, відреагувати на це, бо ще нема ж того моменту, коли там повинні бути... Сьогодні розгорнуто два намети. Намет Національної поліції, намет Державної служби надзвичайних ситуацій, і вони вже працюють. Так, запущена система. Система запущена так, щоб оці два напрямки вже працювали. Є випадки, ну це переважно в великих містах, да, коли люди без хатчинки звертаються і ночують там. Тому вони працюють, тому там вже є дрова, там є деревина, і вони постійно підтримуються. Ну, от вже кажуть, що вже дим йде у нас. Іде. І в нас така сама ситуація. Ця система вже розгорнута, і вони вже працюють. І сьогодні славутичанин або мешканець іншого міста, який приїхав до Славутича, замерз, погрітий зайшов. Зарядити гаджет, бо не встиг, поки в нього була електроенергія. Водички, врешті-решт, попити, бо так стало, що немає ні грошей, не може купити, а пити хочеться. Тому цим можна користуватись. Я не думаю, що ми втратимо дуже багато деревини, особливо в Славутичі, який серед лісу, на два намети в цей період, тим більше вони підтримують температуру таку помірну, там 12-13 градусів, не більше. Тому не переживайте за це, друзі. Нехай краще вони працюють, і ми втратимо трошки деревини в цей період, ніж хтось один замерзне, і ми втратимо людське життя. Тому моя позиція така, що є система, вона має працювати. Ми маємо бути готовими розгорнути повномасштабну систему пунктів незламності на випадок критичної ситуації. Але те, що ці вже працюють, мені здається, що добре, ми їх постійно тестуємо і постійно вдосконалюємо. Останнє запитання, точніше, це є такий, ну, активний словочанин Сергій Жовнер, він реагує на всі запитання, він пише письма, от він написав, що ведучий неправильно задає питання, мер неправильно відповідає, міський голова неправильно відповідає. Ну, є такі люди, які, ну, я хочу відповідь услышати таку і таку. А якщо вона не совпадає, значить воно неправильно. Ну, от що відповідати таким людям? Ну, на жаль, я... Я вам передам. Оце, що він написав, я вам передам. Дякую. Я обов'язково перечитаю, пане Сергію, ваші зауваження. Якщо зможу на них відреагувати на користь ваших зауважень, це обов'язково зроблю. Але тут відповім тими ж словами. Да. Я можу відповісти так, як я відповідаю. Так, да. Я не можу відповісти так, як від мене очікують, можливо, якісь мешканці, що а чому не сказав так, а чому не відповів так. Я ж людина, звичайна людина з своїми думками, своїм баченням і ділюсь ними з вами. І намагаюся зробити все для того, щоб славутичанам було якомога комфортніше в цей період, в непростий період, але тільки разом з вами ми можемо пройти цей непростий шлях. Ми маємо бути готові з двох сторін. Як міська влада зробити все можливе і неможливе для забезпечення послуг, так і населення має бути підготовлене до того страшного слова «блекаут», повного відключення. Тобто запаси їжі, заряджені гаджети. Чергово це повторюю. Це абсолютно нормальні речі нагадувати всім і собі самому в тому числі. Заряди гаджети, заряди павербенки, набери запаси води. Краще, щоб в тебе були запаси їжі. Прийшов в магазин, купив поточні продукти, які тобі потрібні, візьми дві консервочки, хай вони в тебе лежать, ділюсь своїм досвідом. Я саме так і роблю, не скуповую зразу ящиками консерви, а беру одну-дві кожен раз, коли перебуваю в магазині. На одну-дві більше, чим зараз треба. Так, просто крім поточного споживання, взяв запаси того, що має довготривале зберігання.
І вже ти накопичиш, і ти готовий більше до цих блекаутів, до відсутності продуктів або дефіциту якихось продуктів. Майте в запасі, але невелику кількість готівки, бо то, в принципі, є небезпечно тримати багато готівки вдома. Ну, і вона не потрібна в такої кількості точно, тому що система все одно відреагує достатньо швидко, і ми розуміємо, що навіть якщо готівка там зникне з банків, вона з'явиться в торгівельній мережі, і знову буде цей обіг готівки, тому не варто її тримати в великій кількості. Але в кишені треба мати, бо ми розуміємо, що в будь-який момент ці термінали в магазинах можуть не спрацювати, і тоді треба розрахуватись готівкою, щоб здійснити свою покупку. Тобто всі ці речі ми вже маємо навчитись розуміти і враховувати. І до цього часу мені задають питання, ну, скоріш за все, людина нещодавно приїхала до Славутича або не Славутичанка, а чому у сусіда горить світло? Ну, ми вже це проходили, вже більше 2 місяці це проходимо. Бо сусід підключений до чогось важливого. Я так і відповів, до чогось важливого. Це може бути лікарня, це може бути вузол зв'язку, це врешті-решт центральні теплові пункти для того, щоб ми мали гарячу воду і холодну воду, коли в нас немає електроенергії. В Києві, в будинках, там, ну, принаймні, мав досвід 9-й поверх, відключається електроенергія, немає води. І для мене це було дивно, як для мешканця Славутича, який звик до того, що ну окей, ліхтарик я ввімкнув, освітлення в мене є, газова плитка є, але водичка з крану холодна, гаряча і все комфортно. А тут води немає ніякої, ні холодної, ні гарячої. Тому не треба заздрити комусь, що вони живуть в великих містах і їм краще. Там ще важче ситуації. Там ситуації є, коли 23-й поверх і ліфт не працює. І навіть для молодої людини це виклик. Бо це час, ти маєш його розраховувати, піднятися, спуститись, сходити на роботу чи в інші речі. Непросте життя в нас сьогодні. Дуже непросте життя. Все вирішується на передовій, на фронті. Іншого шляху немає, ми маємо це розуміти. Буду радий чути ваші запитання і в подальшому, готовий на них відповідати. Вибачте, якщо мої відповіді не співпадають з тим, що ви від мене очікуєте, це якщо там апелювати до пана Сергія Жовнера. Всі пропозиції слушні, ми намагаємось розглядати ще й експертно, з фахівцями. Я збираю керівників комунальних підприємств. Кажу, була така пропозиція, давайте її проаналізуємо. Чи можливо це, чи неможливо. А починали ж з ротації. Давайте швидко робити ротацію. А ніхт не виходить швидко робити, бо лінії перевантажуємо, бо не все так просто, бо критичну інфраструктуру треба забезпечувати. А зрозуміло, як відновиться енергосистема, буде набагато простіше. Сьогодні ми маємо витримати, вистояти і перемогти в цій війні. Головне – перемога, все інше ми точно зробимо. Дякую, Юрій Кирилович. Кстати, став ближче до тих людей, котрі недовольні графіком. У неділю пережив 7 годин відключення, 6 годин і 2 по 3 включення. Дискомфорт, чесно. Тримайтеся. Тримаємось. До побачення. До побачення.